Вітаю на часі новини файного ранку. У студії працює Марія Котенко. 22 навчальних заклади в області закрили на карантин через грип та ГРВІ. Про це нам повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. За її словами, на сьогодні на Тернопільщині хворіє майже 3,5 тисячі учнів. Загалом з минулого тижня 96 навчальних закладів із 600, які є в області, закриті на карантин. Минулого тижня ми мали 2600 учнів, а цього тижня з понеділка ми вже маємо 3465 учнів. Найгірша ситуація в нас є в Бережанах і в Бережанському районі. З минулого тижня продовжують хворіти дітки Бережанського району, а сьогодні призупинили тимчасово навчання всі школи міста Бережан, це 5 шкіл. Також Скалоподільський ОТГ призупинили навчання 5 шкіл. В Монастирській об'єднаній територіальній громаді 3 заклади освіти сьогоднішнього дня пішли на карантин, а 2 інших відновили своє навчання. Також по одному закладу освіти, це в Лановецькому ОТГ, в Лановецькому районі, Байковецький ОТГ, Васильківський ОТГ, Скалоподільський ОТГ, Мельницеподільський ОТГ і в Підволочиській ОТГ гімназії імені Івана Франка. Епідеміологи рекомендують одягати маски найперше тим, у кого є ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Маски рекомендовані, але вже трішки іншого типу. Типу респіраторів рекомендовані працівникам лікувально-профілактичних закладів, які, в першу, тих, хто обслуговує таких хворих. Не виключено, що іншим медичним працівникам, якщо у людей з іншою патологією є ознаки ГРВІ. Все решта – це, скажімо, право людини, право вибору. Як розповів Володимир Паничев, за останніх 7 днів на Тернопільщині на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 7402 людини. З них 60% – це діти. Загалом це 710 хворих осіб на 100 тисяч населення, що на 35% більше середнього багаторічного рівня захворюваності. За його словами, такий рівень захворюваності був і попереднього тижня. 4 території у них, у нас, це Бережанський, Борщівський, Зборівський, Монастирський райони, перетнули показники високого рівня захворюваності, а 12 районів – це Гусятинський, Заліщицький, Бучацький, Козівський, Лановецький, Кременецький, Підволочиський, Підгаєцький, Тернопільський, Чортківський, Шумський та місто Тернопіль перетнули середні багаторічні показники. В кінці минулого тижня ми підтвердили ще одну смерть Тернопільської області від грипу. В патологоанатомічному матеріалі були виявлені фрагменти РНК грипу типу АH1Н1. Володимир Паничев каже, на сьогодні вакцинованими проти грипу є близько 80% жителів області. Ірина Терлюк, Анастасія Чечко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі стартував проєкт «Інклюзивне мистецтво». У ньому беруть участь 8 людей з інвалідністю віком від 12 до 17 років у супроводі учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь», розповіла організаторка Ольга Гордієнко. За її словами, юнаків і дівчат навчають малювати, створювати вироби з глини і вовни та куховарити. На першому занятті учасники малювали. Ми зараз у приміщенні Бабіко, зараз тут відбувається урок з малювання, проводить його Богдан Буденчук. Макніть кісточку у водешку. Діти малюють картину «Місячна ніч». Вибирав картинку просту для початку, щоб знати, що вміють малювати діти, і насправді здивований, як в них це гарно виходить. Чому вибирав саме акварельні фарби? Тому що легко працювати для дітей з ними. І це є певна моторика, так? Вони малюють лінії, вони наносять кольори. Допомагають дітям троє пенсіонерів. Вони члени соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Ярослава Зарованська допомагає малювати Романові. Жінці 70, каже, малювати не вміє. Я медичний працівник, але сьогодні з допомогою Ромчика вчилась. Нам подобається, якщо ми можемо ще прийти, допомагати дітям, долучатись до цієї акції з задоволенням.
Проєкт «Інклюзивне мистецтво» організували, щоб допомогти молоді з інвалідністю здобути навички, щоб у майбутньому вони могли знайти роботу, каже ініціаторка проєкту Ольга Гордієнко. За її словами, фінансує проєкт нідерландський фонд Генрі Навена. Він надав понад 1000 євро. Важливо те, що ми працюємо без батьків, а за допомогою інших людей, щоб потім в подальшому вміти працювати в колективі. Проект наш «Inclusive Art» реалізовується за сприяння фонду Генрі Навена. Ми вже з ними працюємо 10 років. За їхні кошти будуть закуплені повністю всі матеріали роздаткові. Крім того, ми купуємо пічку, де самі молодь сама буде випікати пряники. Ангеліні Гах 9 років. Вона наймолодша учасниця проєкту. Дівчинка показує свій малюнок. Я малювала ніч. Я малюю яскраво. І малюю ще добро. Такі заняття будуть проводити двічі в тиждень впродовж року. Дітей також навчатимуть куховарити, розмальовувати пряники та робити вироби із вовни, розповіла Ольга Гордієнко. Всі уроки будуть проводити в центрі «Бебіко». Це приміщення в користування центру безкоштовно надала Тернопільська міська рада, повідомив заступник міського голови Леонід Бецюра. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Триватиме навчання протягом року 2 рази на тиждень, каже Ольга Гордієнко. Через ремонтні роботи сьогодні не буде світла з 9 до 13 години за адресами проспект Степана Бандери від 24 до 30 будинків. А з 10 до 13 години на вулицях Яблунева та Приміська, розповіла новинам речниця «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. На цьому у мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.